Пані Катерина повертається до своєї домівки вже втретє. Жінка евакуювалася до Кривого Рогу ще у березні. Проте доводиться їздити в рідне Орлове, аби навести лад у своїй садибі після того, як з півночі Херсонщини остаточно вигнали окупантів. У її будинку загарбники жили майже місяць. На час війни Катерина перебралась до Кривого Рогу до доньки. Каже, місто зустріла привітно, але рідні стіни – це святе. Зараз поки що наводимо лад, приводимо до порядку, бо дуже багато розбитих домівок, будівель пошкоджено, і у нас там постійно жили в домах у наших. Тому зараз намагаємося привести все до порядку, і як буде все спокійно, звичайно ж, будемо повертатися додому. А от Ірина разом із дітьми побачить рідне подвір'я у Білій Криниці вперше відтоді, коли родина була вимушена тікати з селища у квітні. Жінка рятувалась від рашистських обстрілів на власній автівці, доїхала до Кривого Рогу та тут і залишилась. Сьогодні планують дістатись безкоштовним транспортом до Орлового, а далі її заберуть знайомі. Дякуємо, хто нам запустив цей рейс безкоштовний до Орлова, а далі мене там виїдуть, встрінуть. Вже дороги чисті, розмініровані, можна спокійно їхати. Так що нікуди й не збиралися виїжджати, хотіли бути до останнього. Ну, так вийшло, що сильно стріляли. У мене ще двоє внуків зі мною тут, і батьків я сюди своїх больних стареньких перевезла. Так що я тут не одна. Маршрут Кривий Ріг – Орлове запустили тиждень тому. Авто зупиняється на 9 станціях Кочубеївської громади та Інгульці. Проїзд безкоштовний. Повернутися до Кривого Рогу ВПО можуть того ж дня. Зворотній рейс прибуває до нашого міста о 19:30. Це я їду Інгулець, Мала Шестірня, Пригір'я, Кам'янська. Повертаюсь я обратно відразу, як приїхав, через 5 хвилин. Повертаюсь на Інгулець, і в 3 години дня я знову їду в тому ж напрямку, опять на Кочубеївку. А вже звідти опять з Орлова, з кінцевої, розвертаюсь і на Кривий Ріг. Відзначу, автобус на Орловий не єдиний, що їде до звільнених сіл Херсонщини з Кривого Рогу. Минулого тижня запустили транспорт і до Малої Олександрівки. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, перший міський.